В Ізраїлі вирують пожежі. У центрі країни одночасно спалахнули кілька осередків у лісах і полях біля Єрусалима та Хеврона, а також на кордоні з Газою. Від отруєння продуктами горіння постраждали понад два десятки людей. Через загрозу для поселень евакуйовані кілька тисяч жителів. Причиною масових пожеж вважають порушення заборони розпалювати багаття. Ситуацію погіршує спека. Ізраїльські надзвичайники наразі воюють з полум'ям самотужки. Але влада країни не відкидає звернення по допомогу до міжнародної спільноти.